13 лютого на календарі, ви дивитеся час. Пропоную з'ясувати, чим запам'ятався цей день сьогодні у випуску. Вирішували сесія міської ради, небезпечна недуга, що треба знати про епілепсію, феєрична постановка, історія Пинті Велета, талант з дитинства, вибір професії. Розпочинаємо з трагічного повідомлення. В результаті ДТП у Псковській області в Росії загинуло 8 українців. У смертельну аварію потрапили вантажівка «Вольво» з білоруськими номерами і приватний мікроавтобус «Мерседес Спринтер» з українською реєстрацією. Загиблі поверталися із заробітків із Санкт-Петербурга до Києва. З фотоматеріалів видно, що бус був зареєстрований на Закарпатті. За попередньою інформацією, водій українського мікроавтобуса не розрахував дистанцію під час обгону і зіткнувся з фурою. Всього в мікроавтобусі перебували 8 пасажирів та водій. Вижив лише один чоловік. Він наразі перебуває в лікарні з травмами середнього ступеню тяжкості. У Вишкові на Хущині під час ліквідації пожежі виявили тіла батька і доньки. 12 лютого об 11:26 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селищі Вишково. Там на вулиці Стуса горів житловий будинок. Ліквідувавши пожежу, в помешканні вогнеборці виявили тіла двох людей. Як згодом з'ясувалося, загиблими виявилися власник помешкання 1940 року народження та його 52-річна донька. За попередніми даними, поява вогню в помешканні могла стати наслідком порушення правил експлуатації пічного опалення. Штрафи за порушення пожежної безпеки збільшать до 8,5 тисяч гривень. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 3046 від 10 лютого 2020 року, яким передбачено зміни до Кримінального кодексу та Кодексу України про адмінпорушення. Ознайомитися з розмірами штрафів в разі порушень можна на сайті Верховної Ради. На думку законодавця, установлені на сьогодні максимальні розміри штрафу не відповідають вимогам сучасності. Керівникам підприємств простіше сплатити максимальний штраф, ніж докласти зусиль і виділити певні кошти на забезпечення належного рівня безпеки. Майже півсотні питань порядку денного чергової 44-ї сесії Ужгородської міської ради розглянули депутати на засіданні 13 лютого. Не обійшлося і без протистоянь, вкотре представники ОСББ «Керченське» відстоювали приміщення для дитячих гуртків. Відреагували на зібрані і на критичну ситуацію з інсуліном в Ужгороді, а також плати за газ. Детальніше дивіться в наступному сюжеті. Руки геть від майна ОСББ, не кради у дітей. З такими закликами представники ОСББ «Керченське» вчергове відстоювали право на приміщення в будинку на вулиці Керченській, 7 для дитячих гуртків, яке хотіли викупити орендарі. Міська рада не дозволила цьому підприємцю, це товариство з обмеженою відповідальністю, надати дозвіл на викуп. Тому воно залишається у власності громади, а зокрема у власності об'єднаних співвласників багатоквартирного будинку за цією адресою. Забезпечення інсуліном понад 7 сотень ужгородців, хворих на цукровий діабет – одна з важливих рішень порядку денного. Наразі депутати виділили 700 тисяч гривень на придбання інсуліну. При річній потребі у майже 8 мільйонів гривень – це на кілька місяців. У нас звернулося управління охорони здоров'я нашого міста, що у державному бюджеті поки що відсутні кошти на забезпечення безкоштовного забезпечення медикаментів хворих цією хворобою. Нами прийнято рішення про фінансування з міського бюджету програми для закупівлі ліків, це інсулін для хворих на цукровий діабет в нашому місті. І якщо це питання на державному рівні не буде вирішено, ми з міського бюджету будемо фінансувати. Дана ситуація порушує право людей на медичну допомогу і ставить під загрозу їх життя. Звертаємось до вас з проханням невідкладно вжити всіх необхідних заходів для забезпечення повного фінансування по закупівлі інсуліну хворих на діабет. Це для Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства фінансів України. Недофінансування медицини – загальнодержавна проблема. Частково вирішення її лягає на плечі місцевих бюджетів. Це стосується і забезпечення пільг комунальним закладам. Звернулися міські комунальні заклади, які знаходяться на території нашого міста, про звільнення від сплати за земельний податок. І з 1 квітня ми їх звільнили. До нас також надійшли звернення від обласних закладів, які перебувають в нашому місті, на території міста Ужгород. Але комісія бюджету
то ще ці питання не розглянула. Ми ці питання розглянемо в правовому полі. Якщо у нас будуть підстави щодо надання пільг, ми їх обов'язково надамо. Підтримати звернення наше. І що хотіла би сказати, обратитися з тим, що можна підтримати область по поводу наших диспансерів по туберкульозу. Розглянули низку майнових земельних питань, виділили житло афганцю, внесли зміни до програм соціально-економічного розвитку міста і до бюджету на 2020 рік. Згідно програми фінансової підтримки, комунальне підприємство отримало поповнення статутного капіталу в розмірі 19 мільйонів гривень. Із них 18 мільйонів буде спрямовано на закупівлю автобусів і 1 250 000 буде спрямовано на закупівлю системи для велопрокату, впровадження велопрокату в місті Ужгород. Враховуючи всю інформацію, яку збирає зараз комунальне підприємство, це орієнтовно 7 автобусів. Дискусія виникла у депутатів з приводу 10 мільйонів гривень для ремонту будівлі УСБУ на вулиці Довженка, 3, яке має історичну цінність. Депутат Богуславський пропонував використати ці кошти на нагальні потреби містян, до прикладу, ремонт освітніх закладів. Проте більшістю рішення прийнято. Також приділили увагу розвитку транскордонної культури. Ніж наше місто побратимом Сату Мари і наше місто Ужгород про реалізацію проєкту щодо реконструкції приміщення нашого театру і такого приміщення у місті Сату-Мари. Якщо цей проект пройде весь конкурсний відбір і отримає позитивну оцінку, то ми його будемо реалізовувати. 2 години і майже півсотні питань порядку денного затвердили депутати на черговій 44-й сесії Ужгородської міської ради. В Україні запрацював державний сервіс перевірки квитанцій. Там можна перевірити факт оплати за кодом. Квитанції до державного сервісу перевірки ЧЕК підключили всі основні державні органи. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет на своїй сторінці у Фейсбуці. Сервісні центри МВС, міграційна служба, РАЦЕ, СНАПи, послуги в обласних державних адміністраціях, ліцензії, витяги тощо. Всю цю інформацію можна знайти на сервісі. Це означає, що українцям більше не потрібно буде гаяти час на те, щоб принести в ці органи банківські квитанції про сплату. Можна просто оплачувати послуги через інтернет-банк або мобільний банківський додаток. Можна прямо на місці та дати номер квитанції працівнику державної установи, написав Дубілет. Зараз до сервісу ЧЕК приєднано вже 3 банки в стадії підключення, ще 10 установ, додав міністр. Нещодавно в Україні завершився електронний перепис населення, але без даних з Донбасу та Криму. В уряді пропонують порахувати українців на окупованих територіях за допомогою супутників. Про це заявив Дмитро Дубілет. Міністр зазначив, що з проєктом супутникової зйомки Україні допомагатиме ООН. Схожий проєкт проводять в Афганістані, де значна частина території теж не контролюється владою. Вони намагались через супутникові зйомки та інші шари інформації з'ясувати приблизно кількість населення, пояснив Дубілет. Проте міністр додав, що важко сказати, наскільки точно можна оцінити через супутники чи якісь інші інструменти кількість населення в анексованому Криму та на окупованих територіях. Співробітники податкової міліції Головного управління ДФС у Закарпатській області вилучили з незаконного обігу велику партію цигарок невідомого походження. За результатами проведених заходів в автомобілі Mercedes-Benz Sprinter, який зареєстрований в області, виявлено 56,5 тисяч пачок цигарок, які транспортували без документів щодо їхнього походження. До того ж, частина продукції не була обклеєна марками акцизного податку України. Товар та транспортний засіб вилучено, слідство в справі триває. На Закарпатті взяли під варту нігерійця, що організував канал переправлення нелегалів і переховувався в Києві. Незаконною діяльністю в Закарпатській області чоловік займався протягом 2012-2019 років. Іноземця обґрунтовано підозрюють у спробі переправлення до Словаччини 2 груп вихідців з Південно-Східної Азії, 6 громадян Афганістану та 1 громадянина Бангладеш. Затримали у 2014 році на території Великобританії. Березнянського району. Вчора підозрюваного доставили на Закарпаття. Великоберезнянським районним судом було прийнято рішення про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб з можливістю внесення застави.
Щороку в другий понеділок лютого відзначають Міжнародний день боротьби з епілепсією. Ця недуга – одне із найпоширеніших хронічних неврологічних захворювань людини. Головна її особливість в тому, що епілептичні напади практично завжди несподівані для самого хворого і часто шокують інших. Тож все, що потрібно знати про цю хворобу, дивіться далі. Епілепсія – хвороба, про яку соромляться говорити, а через необізнаність суспільства навколо неї з'являється багато міфів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на епілепсію страждають близько 50 мільйонів людей у світі. Головною ж особливістю хвороби є те, що напади практично завжди несподівані для самого хворого і часто шокують інших. Я просто перевернувся та й все. Я нічого не пам'ятаю. Відключився і побачив, що вчителька мене несе до медсестри. Медсестра нічого так і не сказала, так потім прибігла мама. Маленький Юрко вперше знепритомнів 3 роки тому у школі. З того часу візити до лікарів для нього вже стали систематичними. Вчителька подзвонила, що він знепритомнів. До хвилини це триває. Це для нас далі шок. Просто він не відчуває цього, коли з ним має статися, і я дуже боюсь за нього. За словами лікарів, на Закарпатті на диспансерному обліку знаходиться близько 900 дітей з цією недугою. Кожний рік у нас реєструється біля 150-170 хворих, в яких виявлена вперше епілепсія. Хворіє поширеність у нас в абсолютних цифрах, це у нас понад 1000 дітей. І близько 250 дітей у нас інвалідів. Через велику кількість різноманітних видів епілепсії, а їх понад 40, цю хворобу ще називають головоломкою. Епілепсія – це хронічне захворювання головного мозку. Хронічне вже саме по собі має на увазі, що це принаймні 2 напади або більше. Дуже рідко, що один напад може вважатися епілепсією. Але є ще дуже багато станів, які є подібні, коли є захворювання, про яких підозрюється, що у пацієнта є епілептичні напади. Або, наприклад, пацієнт має одиничний напад в гострий період якогось захворювання. Тобто, наприклад, у пацієнта в момент того, як стався інсульт, відбувся епілептичний напад. Це не є епілепсія. Або, наприклад, на фоні інтоксикації стався напад. Це не є епілепсією. Або, наприклад, людина не спала. Трапляється, що з віком дитина, так би мовити, переростає цю недугу. Епілепсія може бути вродженою та набутою через травми, інфекції та інші причини. У більшості випадків вона лікується. Є генетичні фактори, є набута епілепсія. Це епілепсія в структурі перенесених нейроінфекцій, або це є посттравматична епілепсія, коли вже в головному мозку відбуваються такі зміни, органічні зміни, структури, будови мозку, які є, щоб простіше сказати, провокуючим фактором, щоб мозок давав розряди епілептичні. Нерідко симптоми недуги можуть бути майже непомітними для оточуючих, тому батькам лікарі радять спостерігати за своїми дітьми. Батьки часто не розуміють, що це напади. Вони бачать, що дитинка щось не так з нею. Як правило, вони кажуть, вона задивляється. Або вона щось дивиться в одну точку, щось говорить. Або у дитинки просто зводить ручку. Або дитина на короткий час не може нічого сказати, і в неї тече слина. І якось дивно реагує. Звичайно, вже такі випадки, вони також звертаються зразу до лікарів. А коли такі незамітні якісь, які повторяються, вони деколи і не знають, до кого звернутися. Спровокувати напади можуть як інфекції, так і стресові ситуації. Та головне, кажуть лікарі, при наданні допомоги хворому не панікувати. Якщо є великий напад і людина не дихає тому, що там є судома і діафрагми. І не йде дихання, не працює діафрагма, все рівно легені не працюють. Вони не робить людина вдох і видох. Просто все як ніби задерев'яніє.
І людина не дихає в цей момент. Ніяке витягування язика, ніяке штучне дихання, масажі в цьому випадку не потрібно. Треба покласти людину на бік, покласти під голову щось м'яке, щоб якщо це клонічні судоми, людина собі не травмувала себе. В кінці великого нападу може людина і мати блювоту, щоб вона не захлиснулася блювотними масами, і не панікувати. Правильно надана перша домедична допомога може вберегти хворого від травм або ж навіть зберегти йому життя. В Україні станом на 2020 рік проживає 11 мільйонів 300 тисяч пенсіонерів. З них більше 2,5 мільйонів продовжують працювати. Кожен пенсіонер у середньому отримує 3083 гривні. З 1 січня 2020 року мінімальна пенсія за віком в осіб, які досягли 65 років, за наявності 35 років у чоловіків і 30 років у жінок, страхового стажу становить 1889 гривень. Про це інформує Пенсійний фонд. За категоріями і розмірами у 2020 році пенсії розподіляються таким чином. 75% пенсіонерів отримують за віком 3064 гривні. Трохи менше 13% отримують по інвалідності – 2641 гривню, трохи менше 6% пенсіонерів отримують в разі втрати годувальника – 2916 гривень, приблизно 5,5% пенсіонерів за вислугою років – 4,5 тисячі гривень і менше 1% отримують соціальні пенсії. Мінімальні виплати для тих, хто не має стажу – 1644 гривні. Додамо, що 1 червня 2020 року мінімальна пенсія зросте на 4,5%, це на 74 гривні, тобто становитиме 1712 гривень. Два нові потяги з 29 березня з'єднають захід і південь України. Про це повідомив співзасновник громадського контролю «Укрзалізниці» Валерій Довгопол. З введенням літнього графіку руху будуть призначені нові поїзди 133-134 Миколаїв-Херсон-Рахів та 5-6 Херсон-Ужгород. Обидва вони курсуватимуть через Кривий Ріг і Львів, розповів він. Ці поїзди дозволять влітку жителям Прикарпаття та Закарпаття без пересадок дістатися курортів Миколаївської та Херсонської областей, а в зимовий період жителям Півдня та Кривого Рогу дістатися на карпатські курорти, додав Валерій Довгопол. На жаль, нові поїзди не зможуть забезпечити більш швидкісне сполучення між Херсонщиною та Західною Україною. Через це багато херсонців давно воліють їздити туди через Одесу, звідки до Львова можна дістатись за якихось 10 годин, а до Ужгорода і Рахова майже за 20. Кожен регіон має своїх героїв на Хущині. Це відомий опришок Пинтя Хоробрий. Він оспіваний не в одному художньому творі, а тепер на основі легенд про нього в Хуцькому Закарпатському обласному театрі ставлять п'єсу. Більше про історію Пинті дивіться в наступному матеріалі. Історія життя відомого опришка Пинті Велета неодноразово ставала предметом легенд та народних оповідань. Легендарний Пинтя був нещодавно увіковічнений і у театральній постановці Закарпатського обласного театру у місті Хуст. Задум про постать, яка відома давно на Закарпатті, про легендарну особистість опришка Пинтю, який дуже гарно зафіксований в закарпатському фольклорі. Є десятки, сотні різних згадок про нього. І навіть в багатьох місцевостях, довкола Хуста, і не тільки Хуста, і Міжгірський район, Тячівський, Виноградівський, де є місцевості, пов'язані з Пинтєю. Наприклад, Пинтєва криниця, Пинтєва гора, Пинтєва стежка, Пинтєвий камінь. От хто такий цей Пинтя? Чим він був цікавий? Чому про нього народ от протягом століть зберігає пам'ять? От і тому виникла така ідея написати п'єсу. Особлива атмосфера панувала і за лаштунками. Акторський склад налаштовувався на п'єсу. Переживання вони завжди повинні бути у людини, коли вона виходить на сцену чимось ділитися з глядачем. Є хвилювання, але я дуже рада, бо люди довго чекали цієї вистави Пинтю Велетня. Тому сьогодні вона стартує. За лаштунками, бачите, за сценою панує хороша атмосфера, така добра, співоча,
усміхнена. Заплановано це було давно. Ми з Олександром Гаврошем, це його твіром, ми запланували цю постановку вже, певно, рік тому. І йшли до нього, готувалися, і збирали кошти на цю постановку. І саме складність дійсно є в тому, що і режисер, і актор на сцені дуже важко бачить це збоку і приймати участь в тому. Тому трошки хвилювання є, і є певне таке хвилювання з приводу того, як сприйме глядач, тому що це важливо, це знакова подія для нас, нова прем'єра в цьому місці. І саме така, яка є історичною, це особистість, яка є героєм цього краю. Така історико-просвітницька постановка зібрала повну залу шанувальників театрального мистецтва. Для нас дуже важливо показувати ті вистави, які торкаються серця. І, звичайно, як ми вже проаналізували смаки нашої публіки, те, що написано на місцеву тематику, є найближчим нашому глядачеві. Вони з радістю відгукуються на якісь історичні моменти у виставах, те, що вони впізнають. Якщо говорити про «Останнє танго», то це наскрізь наша хуська тема. Пинтя так само, це опришок, це легенда, який діє в наших мармуровських лісах. І для того, щоб трошки і залучити дитячу публіку, то ми робимо і для такої категорії. Ну, фактично, це вистава для сімейного перегляду. Вона є як для батьків, так і для дітей, тому що вона і насичена, і легендою, оповита легендою. Тут є якась вигадка, але в той же час вона дає розуміння для маленьких глядачів, хто такий був опришок Пинтя. І щоб вони знали не лише якихось закордонних там джеків-горобців, але й наших таких героїв, і вже могли десь похизуватися серед однолітків, що вони знають таких наших закарпатських героїв, і вони на них рівняються якимось чином. Ми зробили таку виставу дуже доброю, дуже позитивним героєм, щоб його могли наслідувати, копіювати. Театр – це вінець мистецтва, який охоплює найширший спектр жанрів. Тому саме театр стоїть в авангарді всіх соціальних процесів. На Закарпатті невдовзі стартує тиждень угорських страв. Наразі до участі в акції долучилося більше 20 закладів. Розпочнеться дійство 20 лютого. Цього дня будуть 50% знижки, а в наступні три дні – 25% на страви. У всіх закладах буде окреме меню з 5 позицій – перших, других страв, десертів та напоїв. Можна буде обрати на свій смак. Цього року присутні учасники з Берегівського, Виноградівського, Мукачівського, Ужгородського та Рахівського районів. Ідея фестивалю виникла кілька років тому у представників Закарпатської угорської туристичної ради. Слово чи лінія, аркуш паперу чи книга, художня кисть чи мікрофон, дизайнер чи ведуча – всім нам близьке щось своє. Про професійне самовизначення наші журналісти спілкувалися з юною мукачівкою Христиною Горзол. У житті кожної людини настає час, коли потрібно зробити вибір на користь своєї майбутньої професії. До когось усвідомлення, ким я хочу стати, приходить з ранніх літ, до інших – у юному чи дорослому віці. А хтось і в свої 50 ще не зрозумів, чого прагне від життя. А от 11-річна мукачівка Христинка вже з самого дитинства твердо знає, що її майбутня професія буде творчою. Я б хотіла стати телеведучою або дизайнером інтер'єра. Я вагаюся поки що між цими професіями, тому що і те мені подобається. Дівчинка завжди була комунікабельною. З дитинства любила читати, переказувати казки та поезії. Скориставшись нагодою, Христинка дала своє перше інтерв'ю та продекламувала вірш. Ти чув, як зорі в небі шурхтять? Немов би миші взимку на горищі. Чому ж вони у темну ніч не сплять? Горять. Мов жар на свіжім попелищі. Ти чув, як зорі шепчуть уночі? Комусь молитву, а комусь прокляття. Вуглинки з небесної печі, що північ розгорається в багаття.
Мати Христинки каже, любов до книжки передалася донечці від неї, а от до малювання – ні. Пані Віра зазначає, що малює 11-річному Качівка, так би мовити, з пелюшок, та ще й там, де душа забажає. Також я дуже люблю малювати, і ще коли я в садику малювала фарбами, я малювала на папері. А коли я приходила додому, я малювала на стінах. Мамі це не дуже подобалося, але мені це завжди подобалося, тому що можна було увімкнути свою фантазію. І мама завжди мала роботу витирати і замалювати всі мої творіння. Як вона вже сама казала, що вона любила з дитинства малювати, малювала завжди, малювала багато, любила ліпити. Знаєте, після ремонту розмальовані стіни, я завжди брала, завжди в нас були залишки фарби, ми то ходили замальовували, я просила намалювати, спочатку підтирала, потім замальовувала. Звичайно, ми не залишили це на стінах, але я мала завжди роботу, як вона каже, як вона згадує. Це їй подобалось малювати по стінах, ну, було в нас таке. Наразі дівчинка навчається вже третій рік у художній школі. Полюбляє малювати в стилі графіки і пейзажу. Працює над удосконаленням своїх творчих навичок. Тут я намальована жінка, яка йде як під дощем з парасолькою. І я це дуже давно малювала, ще коли була, не знаю, мені було 7 років або 8. Я ще тоді так добре малювати не знала. Рідні юної Мукачівки постійно її підтримують, допомагають у професійному самовизначенні шляхом залучення до різних гуртків. І хай поки що не знають, яке саме майбутнє чекає на Христинку. Однак впевнені – велике. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Верифікація держвиплат. Як не позбутися субсидій? Якість повітря – прилад для аналізу забруднення. Наш випуск добігає кінця. Дякуємо за увагу. Нехай щастить!